Мій друг поки не може зайти, Тіма. Скриня. Так, я не забирай, почекай мене. Я тобі щось віддам. Добре. Я ще не зайшов. Зараз заходжу. Ай. Блін. А чого я так? Можу зламати просто топориком. Класно. Так, заберемося. Я факели теж набирав. Що? О, я можу зайти, ура! Я зміг зайти. Все, зараз будемо грати Майн. Да. Тут зразу отакі. Захожу, бачите? Чи ні? Чекай. Це гора? Чи це чиста полянка? Чиста полянка, напевно. Я вже тебе бачу. Опа, привіт, опа. Пупік. Погнали за мною. Ну, я, ну, мене не можна скіна зробити. У мене такі чого скіни. Я не можу скіна зробити. Мене не скамили. Мене не скамили. А я... Баленький. Угу. Зараз покажу. Во. Такий. Баленький, маленький. Угу. Максимально маленький. Я папочка. Там село! Де ти? Ура. І що, хто? А ми можемо там бути, жити там можемо. Да. Скоро вийде, кстати, друга серія. Друга серія, знаєте яка? Яка? Друга серія – це плоский світ. Да, і паркурити ми будемо. Да, тільки все підготуємо. Да, для вас. Все підготуємо. А то вам буде не цікаво. Сундук. Ти вже зайшов? Да. А я овечку бував. А сундук добувати? Оце наша хата, я думаю, буде. Давай імбовенька. Построїмо знову. Імбовенька. Давай знову построїмо. Імбовенька ж хата. Ну давай. Тільки щоб вхід був, знаєш, куди-куди? Куди-куди? До якісь хати. Добре. Якусь хату буде прохід ще один. Тільки давай вже з дерева будуть. Ну да. Кузніця! Добре. Кузнечик! Що там? О, говно. Блін. Ну, одне залізку хоч є. Ну да. Ми для вас знімаємо, і ви нам лайки треба поставити, а то щось не ставите, в нього тільки... Так, стоп, ігра! Ми забули на початку сказати, щоб ви підписалися. А ми типа забули. Ми типа забули. Що? Ми забули вам сказати, що? На початку забули сказати, що ви маєте підписатися і поставити лайки. Даю 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Якщо не вспіли, то ще скоро познімаємо і знов так будемо казати. Так. Да. Я таку... Ні, ну, кузниця на імбовий. Я таку хату ще... Галь... Я таку хату перший раз бачу. Женим. Я не знаю, що це за хата. О, моркву добуду. А ні. А мирна в нас? Звичайно мирна. Я голема вбивав, він мене не тронув. Добре. Я вбиваю у голема. Добре. Тільки отак. Пригаєш. То буде в нас 6 заліза. Ні, тобі не кіркує? Ні, ніколи не випадає. У мене одне є. А. В кузниці знайшов. А може випати з цим? Ти чим? Рукою? Ти ніколи нього не прибереш рукою. Там 100 ще чимось ударів, навіть 200. Та ні, його десь 40 хп. Да, там 1000 хп в нього. Ну, не 1000, а ну. Поняв? Хто? 5? 4. Блін. А я скакав. Може, вже треба було руками набити трохи ще. О, дві карти! Дві карти? Так, три. Ніфіга. Я трохи не в цьому вільний. А це не те?
Нам треба щось. Блін, це одинакові. Що одинакові? Карти? Угу. Да і мені, швидко. Вот тут. Вот тут. Я шерсть копаю. Ну добре. Іди до мене. Смесь. Вона отут. Поки щось пошукай таке цікавеньке. Два оці годинника. А йди там забери, а я їду поки що. А листочки тут, листочки тільки. Лава дуже велика тут. Ти карти забрав? Карти? Які? Карта. Нема. А, тут ще одна така є хатка. Значить, так. А скрінь треба ламати. Це коврик, точно. Точно. Будемо в хатинці. Вже... Діма, добувай багато дерева. Будемо. Добре, в хатинку. Я пізніше. Поки ми хазяйством займемо. Тут лави купа. Ізумруда три. Три. О, пісок. Буду пісок. Ти все тут забрав? Що? Діма. Залізо! Камінь треба добути. Басу, круте село. Ти може... Короче, я тільки буду шукати. Домовились. Скоро ми, може, пройдемо лицецьки, так довго чекати. До, я не коли Андрій без мене буде грати. Угу. Ну, бо в нас нема. В нас нема такого. Ну. Інші такі, хтось, ну, оці ці такі, вони по-іншому Майнкрафти, а ми нормальні. Але ми трохи не такі цікаві. Вони цікавіші, ну, бо в них щось там витворяється. Вони старші. Ну, так. Андрію тільки 7, а мені тільки 6. Я то й не ходжу ще в школу. А вони вже в школу, може, навіть йти. Бо тільки серпень. Ну так. Я теж в серпні не ходив. Та всі не ходили в серпні. Там вже хтось типу, в школу, якщо ми теж любимо в школу. Ходити гуляти на роверах і кататися. Да, ми таке дуже любимо. Я така... Кожен день хочемо. Угу. Діма, а нічого? А нічого, що я роблю? Що? Я залізу приплавлю. Я добиваю їжу. Я добиваю усі. Я топорика скрафчу собі. Потім кірку. Кірку і топорика, залізні. Топорик дуже треба. О, овечка. Дві овечки. Андрій, вбивай овечок. У мене шерсті, знаєш, скільки? Знищуй овечок. Я всі знищую. У мене вже 10. Чого? Шерсті. А як так багато? А 6 жовтої. 4 коврика жовтих. І обичних 4. Вон. У мене тільки 2 шерсті.
Собаку знайшов. І лисицю. Собака лисиця. Собака п'є лисицю. Не знаю, така. Ну да. Вов застряв. Тіма, я хочу біля кузниці, прям в кузницю. Андрій, я як сусов задалеко від села. Я в кузницю проведу, знаєш? Прохід в кузницю проведу. Ти можеш зробити день? Так. Ви нічого не бачили. Тут три лисиці. Ви нічого не бачили. О. Мурка. О-о-о-о-о. Мене кожен день займані. Карав той. Мені сильно нам не подобається. Ну, дуже він імбовий. Ну, а я з коли я з Андрієм граю, чи вообще імбо? Все так. Конечно, так, морковки. І ми деколи так сош... я хотів, але забув, напевно. О, овечка. Перво. Вовку б'є овечку. Дякую за їжу, Вовку. Ти Вовка був? Ні, Вовк не убив проти лисицю. Вовк оцю овечку. Я проведу в кузницю. Під хат. Я скоро можу місто Вардена. Там місто Вардена треба, ба там де гора і вниз купатися. Що я таке придумав? І гора якась повста, бо там велика, тож місто Вардена. Так, туди ми, наша хата буде. От, я вже в снігу, тут заліт в мене є. Я вже ліс знайшов. Тіма, у нас невеличка хата буде. В тебе тепло, а в мене холодно. Ну ні, назад треба поставити. О, тут одна лодка, що швидше я її. Мене тут дерево мільярд, мільярд. Тут лисиці у цього в снігу. Ого, тут. Тут якась чого воно. Ого, тут цікаво. Я може шахту знайду. Я давно каньйон не знаходив. Я під колодязом. Шо? Купаюсь. Так? Да? Так. Да. Прикол. Я хату роблю під колодязом. Ні. Фу, колодязь. Хоч не роби вода... хату там. Там не будемо хату робити. Ми хату десь... Та ти не розумієш. Що? Уголь. Він мені нема кірки. Ти не розумієш, що вона веде до кузниці? А тут все деревом покриємо. Боже. Добре. Ну, ладно. У мене нема кірки, але тут. Заліз то був? Да. Тоже може тебе. Може така буде хаточка? Яка? У мене тут трітне, але сніг. Та ні, ми зробимо коло сніг. Все, ну бо в нас буде там класно зробимо. Я зайшов в шахту дуже велику. Я нікуди не піду. Це наше село.
Від села не крок не зроблю. Мені треба палки. Блін, мені треба дуже дерево. А я не знаю, де дерево. Дерево. Мене зараз буде, напевно, діаманти вже. У нас, напевно, зараз будуть діаманти. Да. Що з ней? І ми просто бовенькі. Ми так швидко, і в нас діаманти, напевно. У нас вже в сервері так було. Ми вже Ого, ми вже знімаємо того. Ну, да. Це в нас стрім. Це мені вже недовго. Це мені вже якась хвилина. Це наш стрім перший. Це мені 2 хвилини. Це наш перший стрім. Я, напевно, загубив, блін. О, ні. Ура! Все, не діамант, я думаю, буде. Ні, це не те, а те. Пже. Отут десь було точно. Отут десь було. Хай буде отут. Чого я мучаюсь? Що? Чого я мучаюсь? А чого я не мучаюсь? Все, в нас діамант скоро буде. Я просто можу лопату скрафтити. Напевно, зараз в мене буде діамант. Але в мене швидше часте. У мене вона вже залізна кірка. У мене залізна кірка. Не сильно глибоко, може щось знайду. Можу. Залізо багато. Я залізо багато знайшов. Поняла, які ті мої бовенькі? Я просто добре шахту пошукаю. Я чогось саме більше шахту. Я шахтар. Йомано. Я в шахту. Ні, тільки шахта. Що ти? Я викупаюсь в хату. Ще одну. Як? Отак. Ці ж кімо отак. Залізо було 9. Отак. А заліза було 9 тут. Мелоді. Brawl Stars і Roblox ця крута гра. А стендов мені не крута. Стендов 2. Це лучшая ігра. Ні, не крута. Хто кому як? Пишіть. Хто вже зайде туди? Стендов 2 крутий чи ні? Я думаю, ні. Ну, пишіть в коментах. Ну, так. Да. Ну, мені більше саме крутий Roblox. Там, коли ви зайдете в Roblox, там зразу багато ігор є. Саме крута ігра мені. Стендов 2. Це лучшая ігра. Ні. Чого ти обманюєш? Кого я обманюю? Нікого. От правильно.
виглядає, що дуже велика шахта, але не сильно. Велика шахта. Виглядає вже більше за каньйон. Виглядає вже каньйон. Блін, шарно. Спеціально купався. Так, ми шукаємо шахту, щось ми вже на ніч проспали. Але ми вже дві нічки і все, і ми так тільки. Шахти так багато, бо шахти вже попадаються мені сильно. Так побігав. О, я впав, та блін. Можеш зробити день? Знаю. Мені тут нормально. Мені нормально. А тут Андрій шутить. Я не шучу, це реально. Угу. Лок. Так ми що, будемо годину знімати? Ну так. Да. Ну так. Да. А все, наскільки в нас мали вже були діаманти бути. Я думаю так. Я весь час діаманти точно вже добув. Ай, блін. Уф, уф, уф. Можеш зробити те? Ну, хто не чув? Давай посплемо. Ти боїш собою ліжко? А, ти скрафтиш. А ні, не скрафтиш. Давай скрафтиш ліжко. Давай сплемо, я вже. Класно, в Андрія виглядає. Угу. Да, що це таке? В тебе вже всі блоки. Прикольно, в тебе виглядає потім іншу хату. Не всі.
ви нічого не чули. Алло. Привіт. Да. Дав. Алло. Ми позвонили. Зачем ми позвонили, коротше? Тима покидає гру. Тима, бомба, хаточка. Добре. Так, я в тебе дивлюся, так цікаво. Чотири факела на решту поставили. Це? Ми так щось не знімаємо в Майнкрафт. Бо вже не знали, як знімати. І вже нарешті знімаємо перше наше відео в Майнкрафті. Ми ще не сильно знаємо, як все вийшло в нас. Як вийде, не знаємо. На, корону звоню. Так, все, заходжу. Заходжу в Майнкрафт. Я не знаю, що мені покласти, а що не покласти. Це моя сама головна задача – покласти. Що в мене не заходить? Може, я не можу запитати. Не можу і грати. І о. Зараз я зайду. Все, я граю. Зараз побачите. Ой. Бовенько. Так, Тіма, пора щось їсти. Так, Воша, покласти. Що, я зайшов? Ми зараз Тіму пранкуємо. Боленька хатка, скажи. А як я то пихну все? А, ти в мене то пихнув. Ах, ти ж, тут не можна то пихати. Що? Ну, добити. Я заховався. Тепер ліжка. Шерсть не тратим. Що це за хата? Прикольна хата. Приколим був. Андрій. Що сильніші приколи? Багато треба чого. Я хочу по кругу, щоб я міг крутитися. По кругу ми зможемо. Мені треба. А вона ж хлопчика. Що? Ось де ти лопату. Тримай. Так. Це не надовго буде. Чи тобі воно не треба? Не треба, не треба. Дякую. Одна вишиванка. На якого креативу?
І вибиратися з шахти теж не можна. Ну, бо ми так робимо. Бо не знімалися. Думаю, то вистачить. Ну, тато хатка получилась. Прикольно. Знайди мене. Я не хочу. Чого? Ну знайди, це біля хати. Зараз. Але на дворі підказка. Ти здіваєшся? Хай так буде. Не можеш знайти ці на дворі? Здаєшся чи ні? Ти біля хати. Це білисько біля хати. Ти не можеш знайти мене? Десь підказка біля землі, де я поставив. Білисько біля землі. Ваня? Ваня, де я? Ой, вибач. Вибач. Знаєш? Іди в хату. Ти хочеш? Іди в хату. Дивися зруб. Давай запитіння. Вон. Соляна почти закрив. Соляна закрив. Соляна в тюрмі. Все соляна. Ми просто тут, ну, не сильно вмімо грати в мене. Угу. Ну, ми, типу, падаємо, лезів не можемо вбити тяжко. Але щось таке виходить. І так буде? Ні. Тут будь. Де твоє?
хай так. Ти на всі будинки, напевно, подивився. Тіма, отут біле ліжко буде. О, в мене сундуку стак з чимось. Рам-зам-зам, рам-зам. Тіма, дивись, скільки землі. Давай підсказку разом. Я знизу. Знову. В тому самому місці. Реально знайти, це ще складніше. А як? А, я думаю, як так робити. Біля нашої хати? Один блок і там діамант. І... Діамант! Як я знайшов діамант? Скільки ми знімаємо? Півгодини. Що? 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 Бабодрок. Тіма докупався до бабодрока. Я в нього трохи зламаю. Не ламаю. А ти бачиш, як я на жовтці? А на який? Ти знаєш, на який діамант спав на цій висоті? Даже й не знаю. Клас. На 109-му? 109-му. А в тебе мінус? Ні, плюс. А чого є? А в мене?
Зараз. Так, я відійду. Зараз заховуємося від Тіми. Так, а що? Ти пахнуло, бо в мене кайло зламалось. Ні, а поки що? То я не кладу тебе що? Так не зламало. То я не пахну. Ти на мені подруга ламати. Андрій, класно. Клас. Тіма, найди мене. Підсказку. Біля моєї хати. Зараз ще один прикольчик з рукавом на тілі. Де ти? Да. Ти біля хати? Ні. Ти ніколи не знайдеш. Я твій нік вже близько бачу. Ні, ти далі йдеш. Холодно. Жарко, жарко. Тіму холодно. Тепло. Гаряче, дуже гаряче. Жарко. Ти знизу? Ну, догадайся. Да. Ну, кажи, дай нам. Холодно, тепло? Холодно, холодно. Холодно. Ти мене ніколи не знайдеш. Здається? Ну, коротше, це взагалі було. Здається. Кажи вже, да.
та я так можу діаманта знайти. Як? Отак. А де ти? Чіпі-чіпі в ша... Хтів. Але ти в мене міг знайти, я знижу, не закрию блоки, я б в тебе ніколи не знайшов. Блін, я впала. Да? Я теж. Добре, що я не впав. Добре, що я впав. Ну, бо я не спав. А не спав. Я не спав. Клас. Нельзя. Тима, віддай мою лопату. Наша тобі. Треба. Треба. Лава. Тима, зараз тобі приколчик зроблю. Вот твоя лишка. Лопата сломала пятерку свою. А я ничего не ломал. Стоп, игра, почекай. Я не буду знімати, а то Тімі надоїло. Тімі надоїло, коротше, знімати. Та й вже довго ми тут. Друга серія вже вийде. Це є... Тіма йде. Ну... Друга серія вийде вже, я думаю, завтра. Думаю так. Або після завтра. Хто як думає? Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, відправляйте комусь. І всім пока-пока. Пока-пока. Бум.